успішні підприємці Дніпропетровська і зібралися привітати своїх колег з випуском школи власників бізнесу. На основі досвіду, отриманого в консалтингу великих компаній, була створена доступна програма навчання для власників малого та середнього бізнесу. В рамках консалтингового проекту «Школа владельцев бизнеса» ми допомагаємо владельцу бізнесу освоїти інструменти управління, научиться применять их на практике, и мы помогаем ему внедрить эти инструменты в его компанию, в существующий бизнес. Впровадження здійснюється під керівництвом і при постійній підтримці консультантів. За час навчання студенти успішно застосували знання на практиці, отримали корисні знайомства та натхнення вдосконалити свій бізнес. ШВБ учить бізнесу професіонально, по порядку, дуже не розтягнута програма, але дуже конкретна. І коли, мало того, чим ШВБ відрізняється, то те, що вивчаєте там 3 дня или 5 дней на сессии, и потом 1-2-3 недели вы под присмотром консультанта с очень жестким контролем, вы это внедряете. То есть вам не дают что-либо выучить, там сдать даже экзамен и потом не уметь это применять. То есть критерий знания, умеешь ли ты это применить, использовать в своей работе. Для себя я в первую очередь желал, естественно, приобрести какую-то свободу, которую можно было бы потом использовать в новые наработки, в новые проекты, ну, творчество развивать свое. Если ты любишь свой бизнес, если ты действительно им живешь, создаешь его, то очень важно действительно новые вершины, новые цели ставить и достигать их. Проект приваблює не лише місцевих бізнесменів. Найбільш старанним студентом став одесит, який першим виконував усі домашні завдання. Він отримав спеціальну нагороду. Прежде всего хотелось упорядочить систему роботи. Была необходимость точно по факту знать, чтобы каждый сотрудник был на своем месте и выполнял работу ту, которую он должен делать. У команді «Висоцький консалтинг» зібрані кращі фахівці, що володіють безцінним досвідом роботи з компаніями. Лекції проводять колишні студенти проекту, власники компаній, які вдало керують своїм бізнесом. Мені безумно подобається ділитися досвідом. У 2011 році я закінчив консалтинговий проект, я внедрив ці інструменти управління, отримав результати, я зрозумів, що цим можна ділитися. Ребят, я вам желаю швидше приймати рішення, приходьте до нас. Мы с удовольствием будем рады вас видеть на программе. Студентам школы я желаю творческих успехов, побед и достижений, чтобы смогли двигать экономику Украины к тому светлому будущему, которого мы хотим. После урочистого выпускного первой группы Днепропетровской филии участники відвідують Нью-Йорк, где на гала-вечері засновник компании Олександр Висоцький нагородить их сертификатами. Наступный потік школы стартует 16 червня. Если вы хотите добиться, выйти из оперативного управления бизнесом, если вы хотите добиться существенного расширения бизнеса, если вы хотите построить бизнес, системный бизнес, работающий как часы, обращайтесь в нашу компанию. И за 9 месяцев вы станете очень компетентным руководителем, вы станете очень компетентным владельцем.